під'їжджаємо зараз. Ми в'їхали в Теннессі, зараз Welcome Center Теннессі. Заїжджаємо сюди. Хочу з вами поділитися таким місцем хорошим. Я вже тут раз був колись. Так, і тут, коли освіжаєш, перед тобою знак. Трак і трейлер. Триматись лівіше. Окей, зараз нам треба тут припаркуватися. І я включусь. Давайте я зараз припаркуюсь. Напевно, ось тут. Або, можливо, краще сюди. Зараз. Давайте зараз припаркуюсь і включусь. Просто не уявляєте, як тут класно. Теннессі, друзі. Ще прикольно. Це просто не передати словами. Стоїть мій трачок прямо так. Далеко йти не треба. Ось якісь статуї. Ось це така рестерія. Ну, я думаю, немає сенсу вам постійно про це говорити. Ви самі бачите, що це місце реально для відпочинку. Там хтось он вигулює собаку. Давайте підійдемо до цих статуеток. Це якісь, я так розумію, хто як думає, що це? Як же ж вони називаються, я забув. Дивіться, як гарно на камнях. Сірок Сіті. Ух ти. Це ці, як вони, не черв'яки, а... Напишіть в коментарях, я забув, як називається. Дивіться, Нешвіл Сіті Мюзик. Коротше, класно. Атмосфера, друзі, просто не передати словами. І, до речі, замітьте, що я знімаю зараз на основну камеру, не на фронтальну. І, можливо, якість картинки буде набагато краще. Давайте трошки пройдемось в цю сторону. Піднімемось на цю гору. На камеру не передати просто іменно цю висоту, рівень, але тут, дивіться, на цьому горбочку ростуть ось ці сосни, ось клен, чи це дуб, і ось такий вид звідси, просто бомба. Звідси вид просто бомба. Ставте лайк, друзі. Просто не передати словами, яка тут краса. Ну що, трошки спортом позаймались. Супер. Тепер можна
Можна спускатися на землю. Ні, реально, тут гора. Тут так трошки з горки, вам не видно. І зараз, давайте ось такий момент, зараз я для свого, для прев'юшки сфотографую ось Welcome to the South Track America Made in Tennessee. Зараз сфотографуємося. Зараз, до речі, попросимо, хай мене сфоткають теж. Реально прикольно. Зараз попросимо сфоткатися. Саме обідно, друзі, це те, що я знімав відео з цим літаком. Підходив до мужичка, питаю, що це за літак, туди-сюди. І це все не записалося, уявляєте? Коротше, літак зазнав креш, він каже, він, типу, я питаю, чи це його, він каже, це літак компанії. І він попав в аварію, я не знаю, що іменно сталося, але там пошкоджено крило, ще щось, шасі, напевно. Він в розібраному стані. Ось так от. Короче, концовочку нормально не зняв, як я вам вже казав, з тим літаком, самольотом. Ну, зараз ось в таких горах, я думаю, не менш красиво буде завершення нашого відеоролика. Дивіться, які гори, які скали. Ну, красота. Це просто красота. Жалко, звісно. Ну, там можна, тут обочина велика, можна стати, можна сфоткатися, можна поснімати відео, але не будемо теряти час. Так, бачите, ось їдемо медленно, але уверенно. Ми зараз їх об'їдемо. Красиво. Якщо ви не бачили, там знак стоїть, типу slow traffic, use right lane, типу всі траки, всі машини, які їдуть дуже повільно, використовуйте праву полосу для того, щоб ну, не заважати другим. Дивіться, вау, який тунель. Із каменя, із скеля, така скеля, вау. Оце красота. Я думаю, я компенсував уже тим кадром, той кадр цим кадром. Якось так, ігра слів, але мені подобається. Ставте лайк, якщо і вам подобається.